2023. Миколаївська область стала першим регіоном України, де у березні 2023 року почалося гуманітарне розмінування сільгоспземель. До області були спрямовані інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України, піротехнічні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій та залучені іноземні оператори. У березні театри і музеї області, що були закриті для відвідувачів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, відновили роботу з урахуванням безпекових умов. 6 червня російські війська підірвали Каховську гідроелектростанцію у Херсонській області. Наслідки підняття рівня води були зафіксовані у 10 територіальних громадах Миколаївщини. В області було пошкоджено 562 будинки, деякі населені пункти повністю або частково затоплені. Понад 1000 гектарів полів в області не були засіяні або втратили врожай через затоплення. У липні на чемпіонаті світу з фехтування українська спортсменка Ольга Харлан відмовилася після бою тиснути руку суперниці, нейтральній фехтувальниці з Росії. Харлан отримала чорну карту. Після скандалу з дискваліфікацією вболівальники виступили на підтримку Ольги, а Федерація фехтування України подала протест на рішення організаторів змагань. Міжнародний олімпійський комітет надав їй автоматичне місце на іграх 2024 року у Парижі. На наступний день після дискваліфікації Міжнародна федерація фехтування призупинила своє рішення. 25 серпня на Хрещатику у Києві миколаївські волонтери розгорнули найбільшу маскувальну сітку в Україні завдовжки близько 1 кілометра. Її внесли до Книги рекордів України як найбільшу сітку для Збройних сил. 25 вересня в Южноукраїнську підбили підсумки громадського обговорення щодо перейменування міста. Найбільша кількість містян висловилась за назву Південноукраїнськ. 10 грудня у Миколаєві і одночасно у 12 містах України відбулась акція «Не мовчи! Полон вбиває!». Мета заходу – привернути увагу не тільки влади, але й світової спільноти до проблеми українських полонених. Акція триває щонеділі й донині.